Ви дивитеся ранкове шоу області «Файний ранок» на телеканалі UA Тернопіль. Дякуємо за те, що прокидаєтеся разом з нами. А ми продовжимо пишатися молодими, мудрими, талановитими тернополянами. Найбільша їхня концентрація саме в Малій академії наук. Вони представляють свої проекти і дослідження не лише в межах України, але і за кордоном, і повертаються звідти з винагородами. Сьогодні у нас у гостях учениця Малої академії наук Анастасія Стаханська та її наукова керівниця Світлана Марчишин. Доброго ранку! Дуже раді бачити вас у студії «Файного ранку». Перш за все, хочу привітати тебе з бронзою, подякувати вам за таку, за такий результат, за таку ученицю. Розкажи нашим телеглядачам більше про цей конкурс, де він проходив, хто ще з тобою разом представляв Україну. Добрий ранок. Цей конкурс проходив вже 34-й раз у Китаї. Цього року він був у місті Макао. Україна брала участь вперше у цьому конкурсі в Китаї. І саме назва цього конкурсу – це CASTIC, або China Adolescent Science and Technology International Contest. І цього року було троє учнів з Малої академії, а саме з Тернопільської області я, з Київської області Олександра Лукіна і з Харківської області Даниїл Осташев. А які успіхи вони показали? Як оцінили їхні роботи і дослідження? Їхні роботи також оцінили, на мою думку, досить достойно, адже у Даниїла також третє місце, а у Олександри друге. Скільки загалом було учасників, з яких країн, ну, які роботи тобі здалися там найбільш вартісніші? Учасників було досить багато, тому що секції були представлені найрізноманітніші. І як вказувалося нам, що цього року були учасники з 50 країн. І ще, окрім того, майже з кожного регіону Китаю також приїжджали діти. Це як була Мала академія наук для китайців, але з міжнародними учасниками. Найбільше я все-таки дивилася роботи своєї секції з біомедицини, і найбільш, можна сказати, не найбільш цікавими, а ті, які я запримітила, це були дві роботи, які пов'язані із раком, що я вважаю на сьогоднішній день дуже актуальним. Так. І також одна робота була у хлопчика, який зробив програму, сам її розробив, для того, щоб на ранніх стадіях можна було розпізнати хворобу Паркінсона та Альцгеймера. Дуже цікаво. Розкажи більше про своє дослідження. Що важливого ти своїм дослідженням хотіла розказати, показати і, можливо, реалізувати для України і всього світу? Отже, моє дослідження було про рослину, яка називається якон, а саме моє дослідження звучало як вивчення цукрознижуючих властивостей якона. Дослідження я проводила на кафедрі фармакології з медичною ботанікою Тернопільського національного медичного університету під керівництвом Марчишин Світлани Михайлівни. Моя робота, наша робота була пов'язана з цукровим діабетом, адже ця хвороба сьогодні дуже поширена, і так як у нашій рослині присутні інулін та флавоноїди, ми можемо говорити про те, що вона може використовуватися як цукрознижуючий засіб. Тому ми хотіли нашими експериментами показати, що в офіційну медицину можна вводити цей препарат в майбутньому. Пані Світлано, як довго ви працювали, допомагали працювати над цим проєктом Анастасії? І що було найважчим, можливо, в цьому дослідженні, відкритті? У нас це працює на кафедрі фармакогнозії з медичною ботанікою нашого університету протягом 2 років. У 10 класі вона досліджувала дуже цікаву рослину, яка зростає на теренах України. Це був родовик лікарський, яку вона теж представляла на конкурсах. І вона теж у 10 класі була переможцем 3-го етапу конкурсу учнівських наукових робіт у Києві. А у 11 класі вона змінила дещо тематику, і ми зайнялися дослідженням якона, досить цікавої рослини, яка походить із Південної Америки, але на сьогоднішній день в Україні вона культивується, і, власне,
на батьківщині ця рослина використовується у народній медицині як цукрознижуючий засіб. У народній медицині нею лікують, її використовують як гіпоглікемічний засіб. І, власне, тому Настя зацікавилася даною проблемою і, звичайно, почала працювати над дослідженням як хімічного складу даної рослини, а також і дослідженням її фармакологічної активності. Хочу сказати, що Настя дуже наполеглива у своїх дослідженнях. Я горжуся нею, тому що дійсно вона, крім того, що має, вона талановита, здібна дівчина, вона надзвичайно трудолюбива. Дуже, коли вона ставить перед собою якусь мету або якісь завдання, я їй даю. Звичайно, Настя виконує їх з задоволенням і дуже наполегливо, досягаючи тої мети, яку вона собі поставила. Ну, особливих труднощів у роботі, звичайно, в нас не було. Ми завжди знаходили спільну мову, вона дуже цікавий науковий Колега, так, вона дуже цікава учениця. Коли їй не зрозуміло, що, звичайно, багато запитань, поки вона десь не визначить, не вияснить те питання, яке її зацікавило, вона, звичайно, не зупиняється. Я вважаю і бачу в особі Настю дійсно науковця, молодого науковця, свого послідовника. От, і я би хотіла, щоб дійсно таких науковців в Україні було багато, тому що за ними майбутнє. На щастя, молодь іде в науку, і це дуже тішить. Я горжуся цим. Анастасія, хто був загалом в складі журі, що це за люди і як вони оцінили твій проект? Бо ми вже дізналися, яким чином пані Світлана оцінила твій проект, а як там тебе оцінили? Там у кожній секції було 7-8 членів журі, і кожен був компетентний у своїй секції. Якщо моя робота була у секції біомедицина, то це були або професори цієї науки, або були люди, які безпосередньо пов'язані з біомедициною, які в цьому розуміються, так, щоб вони могли достойно оцінити наш проєкт. Яку оцінку тобі дали твоєму проєкту? Що, яким чином вони прокоментували твою роботу? Ну, хочеться відмітити, що декілька членів журі наголосили, що моя робота виконана дуже методологічно правильно і збережена вся послідовність виконання роботи. І також загалом всі журі казали, що робота на високому рівні. Чи хвилювалася ти і чи йшла туди справді за перемогою, чи просто тобі було цікаво взяти участь у цьому конкурсі? Ну, вперше, коли я дізналася, що я їду в Китай, для мене це було безмежною радістю, адже я не тільки як науковець, а просто захоплююсь цією країною і її культурою. І тому я була просто рада можливості туди поїхати і, звісно, представити Україну на такому значному конкурсі. І, напевно, я все-таки сподівалася отримати якесь місце, тому що я знала, що моя робота витримала, можна так сказати, суперництво в Україні, і тому я знала, що вона справді буде достойно представляти Україну на такому міжнародному рівні. Настя, а як батьки, рідні, друзі ставляться до твого захоплення, до твоєї участі в таких масштабних конкурсах? Напевно, пишаються тобою. Так, дуже так, логічно. Мої рідні. Ну, просто кожного разу у захопленні, коли я, вони дізнаються взагалі мої результати, там, наприклад, коли я їм пишу перше повідомлення, що ось в мене на київському етапі, що в мене перше місце, і ну, просто це завжди захоплення, це завжди вони мені просто кажуть, що ти молодець. А на міжнародний це завжди, якби, як мені дзвонять, що сказали, що я прийшла відбір, то вони також дуже за мене радіють. Адже я їздила не тільки в Макао, в Китай, а також і в Мексику з своєї минулої роботи. А батьки, вони також мають якісь такі наукові підлаштунки, так? Чи ти одна така, самородок? Чи гени якось якимось чином повпливали на твоє майбутнє? Ну, мої батьки лікарі, стоматологи. І тому мені здається, що в якомусь сенсі я вже була з дитинства пов'язана з медициною. Так. Пані Світлано, зазвичай ідеї для досліджень учням ви самі пропонуєте, чи вони, можливо, ініціюють якісь дослідження? Ну, тема наукових досліджень зазвичай пропоную своїм учням я. От, але
з умовою, що обов'язково я дослуховуюся до думок своїх підопічних. В нас на кафедрі фармакогнозії з медичною ботанікою створена наукова школа, в якій працює і учнівська молодь. От Настя є представником в даному випадку. В нас працює студентський науковий гурток, студенти працюють над виконанням наукових досліджень, аспіранти, молоді науковці. І, звичайно, тему кожному пропоную я, але вони між собою теж спілкуються, доповнюють одна одну. Вони працюють не поодиноко, вони працюють всі разом. Я хочу сказати, що в нас в науці не повинно бути слово «я». В нас в науці, звичайно, є «ми». Угу. От, і я зі своїми учнями, і в тому числі і з Настею, ми працюємо в парі, ми працюємо на рівні. Звичайно, я як науковий консультант або науковий керівник скеровую їх, аналізую їхні результати, дослуховуюсь до їхньої думки, звичайно, відповідаю, або ми разом працюємо над тими запитаннями, які в них виникають в процесі досліджень. Але, тим не менше, завжди вони є під опікою свого наукового керівника. Ну, я хочу сказати, що, звичайно, в нас є дуже сьогодні талановита молодь, і б хотілося, щоб вони досягли багатого. Я хочу сказати також таку свою думку, що я, наприклад, сьогодні дуже горжуся, що в мене є такі учні, наприклад, як Настя. В мене багато є учнів, які досягли певних здобутків у науці. От, і хочу відмітити, що я рада з того, що я маю таких послідовників. От, і хочу вірити, що наука в Україні у надійних руках молодих вчених. Вони гідно будуть нести звання науки. Вони гідно представлені. Ну, бачите, Настя їздила зі своїми дослідженнями в Мексику минулого року, де представляла дослідження ті, які вона взагалі виконала в 10 класі. От, цього року вона представила гідно нашу наукову школу у Китаї. Тобто про неї почув світ, а якщо про неї, то звичайно. І ми також в тому задіяні, і ми тішимося з того, що ми маємо такі здобутки. Прекрасно. Настя, наостанок розкажи трішки про плани на майбутнє. Ким далі плануєш стати? Де себе реалізувати? Зараз я почала навчання у Тернопільському національному медичному університеті імені Горбачевського. В майбутньому я вирішила продовжити традиції своїх батьків і також обрала для себе майбутню професію стоматолога. Але вважаю, що і в стоматології є ще багато чого досліджувати, і тому я хотіла би не зупиняти наукові дослідження. І сподіваюся, що в мене ще все попереду. Ну що ж, дякую вам дуже за розмову. Було приємно побути в товаристві таких мудрих панянок. Бажаю тобі, Насте, лише успіхів у всіх починаннях. І, як дійсно сказала пані Світлана, сучасна молодь, талановита молодь, на ній тримається Україна і, можливо, навіть весь світ.